Як очистити Дніпро, придумала херсонська школярка. Дівчина стала однією з переможниць Олімпіади геніїв, яку щороку проводять у США. 15-річна Вікторія Панченко винайшла спеціальне біоплато, яке чистить водойму без втручання в екосистему. Проект відправила на розгляд фахового журі за океан і здобула визнання, а ще отримала стипендію на навчання у Нью-Йорку. Вікторія Панченко, Україна. Це оголошення результатів Міжнародної олімпіади геніїв у США. 15-річна Віка – одна з 1500 учасників зі всього світу. Дивилася шоу в інтернеті, коли оголосили, що вона здобула третє місце. Коли прозвучало моє ім'я, я, звичайно, розплакалася. Проект очистки водойми – колективна робота всієї родини. Люблять сплавлятися на байдарках Дніпром. І помітили, що вода в плавнях, де росте очерет та рогіз, чиста, на відміну від решти річки. Моя старша сестра Вероніка натрапила на факт очисних властивостей очерету та рогізу. Починала цей проект старша сестра Вікторії Вероніка. Вона нині навчається в Німеччині, а допомагала дівчатам мама, за фахом біологиня. Очерет і рогіз дуже гарно очищують річкову воду саме від нітратів та фосфатів, розкладаючи їх на прості елементи. Але була проблема, чи зможе рости очерет без ґрунту посеред річки. Брали очерет, викопували його обов'язково з корнем, щоб не пошкодити його. Прив'язували рослинку до каміння і ставили у воду таким чином, щоб корінь не торкався дна. За пару місяців очерет не лише прижився, а й дав пагони. Тож дівчата придумали спеціальну мобільну конструкцію. Вона представляє собою каркас із пластикових труб, утримуючи сітки та висаджений в ним рогіз, також очерет. Всі рослини прижилися і вже почали фільтрувати Дніпро. 10 квадратних метрів такого біоплату за день очищає 1 кубометр забрудненої води. Цей винахід – прорив в екоочисті водойм, каже колишній керівник головного Каховського магістрального каналу. Це реально, його можна зробити. Нужно ставити в протоки. Тобто, щоб вода проходила через нього, як через фільтр. За перемогу у конкурсі геніїв Віка отримала стипендію в 15 тисяч доларів на навчання в Нью-Йорку. Утім, скористатися цим шансом дівчина не може, бо навчання у закладі коштує 70 тисяч доларів на рік. Для того, щоб навчатися і скористатися цією стипендією, мені ще треба доплатити 55 тисяч на рік. У сім'ї таких грошей немає. Як виростити дитину генія? Секрет простий, кажуть батьки, допомагати в усьому. Якщо дитина прийшов і говорить: "Папа, я хочу зробити це". Ми говоримо одне: чим, яка наша роль, чим ми можемо допомогти. Нині Вікторія та її родина хочуть втілити проєкт у життя. Сподіваються, що розробкою зацікавляться у нас і біоплату почне очищати саме українські водойми. Лілія Родіна, Віктор Гарагуля, Херсонщина, Спецкор 2+2.